А далі про приємне. Запорізький борець Парвіз Насібов у фіналі Олімпійських ігор. Сьогодні представник місцевої школи вищої спортивної майстерності порадував всю Україну і гарантував Запорізькій області олімпійську медаль. Півфінальний поєдинок проти єгиптянина Мохамеда Ель-Саїда розпочався невдало. Парвіз поступався супернику після першого періоду 0-5. Але дивовижний характер запорізького борця приніс йому надзвичайно емоційну і вольову перемогу на останніх секундах. Після цього Парвіз не стримував сліз і пообіцяв, що завтра у фіналі віддасть усі сили, щоб виграти олімпійське золото.